німецький преміальний виробник кальянів Stimulation. І перше питання, напевне, яке прийшло до вас, а навіщо робити відео про кальяни, яких немає на українському ринку? Друзі, це дуже слушне запитання. Якщо пам'ятаєте, 22-й рік спочатку на моєму каналі виходили відео про кальяни компанії Vairo, а вже потім вони з'явилися на кальянному ринку України. І тут я намагаюсь повторити щось схоже. Зараз разом з компанією Stimulation ми вивчаємо наш ринок, і у випадку, якщо дійсно буде запит на преміальні кальяни, якщо ринок на них відреагує позитивно, то Stimulation найближчим часом з'явиться на кальянному ринку України. Тож в цьому відео ми познайомимось з компанією Stimulation, а також я розповім вам про одну з їх останніх новинок – це Stimulation Mini другої генерації. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відеоматеріалу, я хотів би знайти переможця з одного з наших останніх розіграшів і визначити того щасливчика, який забере собі регулятор жару від компанії Vairo. А ось, власне, і наш малюк – регулятор жару від компанії Vairo. Пройшло вже досить багато часу, та я добре пам'ятаю свої обіцянки і маю один такий девайс подарувати комусь із вас. Нагадаю, що умови були, як завжди, максимально прості. Це лайк під відео, підписка на канал, комент під відео і ще підписка на два інстаграм-аккаунти. Тож я пропоную зараз знайти нашого щасливчика. Або щасливицю. Запускаємо рандомайзер і 3, 2, 1, один з хвостиком є. Мої вітання. Для того, щоб забрати свій приз, все, що тобі потрібно, це написати мені в директ в інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли і якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої вітання, а ми повертаємось до теми цього відео – кальяни компанії Stimulation. Отже, компанія Stimulation. Далеко не перший рік на ринку, здобула вже багато нагород, підкорила багато ринків і працює виключно в преміальному сегменті. Їх цільова аудиторія дещо відрізняється. Це не ті люди, які шукають собі бюджетні кальяни або кальяни середнього цінового сегменту. Як ви зрозуміли з назви цього відео, так, кальян палиться за 220 євро. І це одна з найбюджетніших їхніх моделей для вашого розуміння. А за що взагалі віддавати такі кошти? Чи раціонально це? Такі цифри просто за кальян палицю. Та тут трішки почекайте. Я погоджуюсь, що на перший погляд це максимально нерозсудливо і дико. Та давайте розберемось, чому взагалі Stimulation вважається одним з найкращих преміальних брендів і що він дає, окрім преміальної, якісної, як ви розумієте, і прикольної продукції. І перше, на що я хотів би звернути увагу, ні, це не коробка, це не якесь прикольне пакування, а це додаткова цінність, яка йде в кожному продукті компанії Stimulation. Це ось така невеличка папка, яка знаходиться в коробці самого кальяну. А всередині нас чекатиме сертифікат оригінальності і поздоровлення, що ви стали власником преміального кальяну Stimulation від самого засновника та CEO Олександра Шмідта. Окремо для кожного кальяну розроблений мануал. Та це далеко не найцікавіше, а найцікавіше, як на мене, в цій папці, це ось ця пластикова карта, яка дає можливість стати нам членом клубу Stimulation, Stimulation Member. Тут одразу йде перелік бенефітів, які ви отримуєте від цієї реєстрації. Це і подовжена гарантія. Так, на всі кальяни компанії Stimulation є гарантія, та тільки у Stimulation Member'ів вона йде продовженою. Також у вас іде можливість отримувати додаткові знижки, які не будуть зустрічатися в звичайних роздрібних магазинах. Також можливість робити передзамовлення раніше, ніж це буде доступно для всіх інших. І ще багато чого іншого. Коротше кажучи, коли ви купуєте кальян і отримуєте ось цю папку, це свого роду додаткова цінність. І так, якщо її перепродати, то ви не зможете вже зареєструватися. Це свого роду
такий собі досить прикольний крок, що вступити в клуб Stimulation можна тільки, якщо ти придбав новий кальян. А якщо ти взяв його, наприклад, беушний з рук, ну то вже вибачай. Додаткова цінність – це, звісно ж, прикольно. І чесно вам скажу, мене це купило, коли я відкрив кальян. Але ми ж з вами чудово розуміємо, що не тільки на цій папочці базується ціна. Так, тут якісні матеріали, все виконано бездоганно, неймовірно круте шліфування, про це я навіть говорити не буду. Але що ж відрізняє кальяни Stimulation від багатьох інших? Ну, давайте по порядку. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це колби, які спеціально виробляються для компанії Stimulation. Друге, недалеко відходячи від колб, це їх спеціальна запатентована система кліку. Тобто у нас є можливість вставляти шахту в колбу без використання. На секундочку, без використання ущільнювача робиться це дуже просто натисканням одного кільця, скажімо так, і це спрощує роботу набагато, прямо набагато. А також в нових моделях, а можливо навіть і в старих також, ця система клік, вона спокійно повертається на всі 360 градусів. І зверніть увагу, колба може залишатися на місці, а основа при цьому у нас повертається так, як нам заманеться. Також хочеться відмітити, що Stimulation використовують зйомне блюдце на орінгах. Це дуже зручно і спрощує роботу в закладах. І, чесно кажучи, після декількох місяців користування різними кальянами різних виробників, я зрозумів, що і вдома це теж непогано, якщо за вечір ви викурюєте декілька чашок. Ну, я сподіваюся, ви ж не думаєте, що на цьому сюрпризи від компанії Stimulation закінчаться. Друзі, нижня погружна шахта складається у нас з декількох деталей. Дифузор незйомний, на хвилиночку. Але сама шахта має можливість подовжуватись. І ми можемо використовувати її як для зміни колби, наприклад, для того, щоб не використовувати базову, яка йде від Stimulation, а будь-яку іншу. У нас для цього ще йде комплект ущільнювачів також в коробці. І ми можемо зробити або класичну тягу, або дифузорну, або пристосувати наш кальян до будь-якої іншої колби. І погодьтесь, це круто. Ну і скільки ж це все буде коштувати? 220 євро – це ціна самого кальяну. Вона, до речі, може бути більшою в залежності від того, яку колбу ви виберете. Та давайте візьмемо за нашу основу – це 220 євро. Додатково ще потрібно придбати мундштук. Він може бути або карбоновий, або базовий із нержавіючої сталі. Вартість карбонового – 35 євро, а мундштука з нержавіючої сталі – 30 євро. Ну і також шланг, який вартує 10 євро. Разом весь комплект виходить приблизно 260 євро. І здавалося б, 260 євро за кальян-палицю. На секундочку, це якось чи не забагато? На це питання вже кожен має відповісти собі окремо, тому що Stimulation – це не про мас-маркет. І скоріш за все, якщо у вас буде такий кальян, то ви будете єдиним власником цього бренду серед вашого оточення. Ну, принаймні, я знаю тільки одну людину, у якої стоїть кальян Stimulation. Так, тільки коштує він майже 2000 євро. Основну інформацію про цей кальян я виведу зараз ось тут і раджу вам з нею ознайомитись. Також хочу сказати декілька слів про продувку в Stimulation Mini другої генерації. Вона у нас вертикальна, яка дуже популярна зараз в Європі. Але, скоріш за все, ви про це вже знаєте, тому що бачили вставки в цьому відео. Якщо дивитися на підхід компанії Stimulation, то, чесно, він мені подобається. Він продає і щось все-таки в цьому унікальне і ексклюзивне є. Якщо дивитись на їхні кальяни, то погоджусь, напевно, з думкою багатьох. Далеко не всі моделі зрозумілі і далеко не всі моделі подобаються мені. Логічне запитання, чи подобається мені цей кальян. Чесно скажу, мені взагалі не подобаються палки в незалежності від того, хто їх зробив. І у компанії Stimulation, як на мене, в цій ціновій категорії є кальяни набагато
виграшні і кращі. Ми робимо відео про цей кальян, тому що це одна з останніх новинок, та я дуже сподіваюся, що в найближчі декілька місяців я зможу зробити відео на модель Expansion Mini. Здається, я правильно вимовив. І якщо все буде добре, то саме ця модель буде одна з перших, яку ми привеземо до України. Чесно вам скажу, я не розумів, за що віддавати такі гроші, доки не відкрив саму коробку, не став членом клубу Stimulation. Хоча це може звучати якось дико, але це продає. І у Stimulation є багато моделей, які дійсно цікаві. А вже купувати їх чи ні, має вирішувати кожен із вас. Та я думаю, що кальяни марки Stimulation точно не були б зайвими. Але знову ж таки, вибір для себе кожен робить сам. Друзі, я хотів би попросити вас, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть ваші враження взагалі про компанію Stimulation, про їх кальяни. Я залишу також в описі до цього відео посилання на їх сайт. І напишіть свою думку. Як ви думаєте, чи є місце на сьогоднішній день преміальним кальянам на ринку України? І чи є в них взагалі така потреба? Це буде дуже важливо і для мене, і для виробника. Ось, в принципі, все, друзі. Це було перше відео про кальян компанії Stimulation на моєму каналі. І чи з'явиться цей продукт на нашому ринку, залежить тільки від вас. Тому, якщо це відео вам сподобалось і було корисним, поставте, будь ласка, свій царський лайк і не забудьте підписатись на канал для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі!